Комітетом з питань свободи слова та інформаційної політики за літо був напрацьований цілий пакет законопроєктів, покликаний захищати далі український інформаційний простір. Зокрема, ми хочемо захистити українських книговидавців, запропонувавши такий інноваційний захід, як акцизну марку на російську книжку, для того, аби боротися із піратством фактично в цій сфері. Окремо ми хочемо запропонувати новий законопроєкт про висвітлення органів державної влади, так само з низкою інновацій, в тому числі і щодо висвітлення парламентської діяльності. У нас буде базовий для інформаційної сфери законопроект про аудіовізуальні медіапослуги, який буде містити теж низку новацій, дуже важливу річ, таких як представництв, зокрема, Фейсбуку, Гуглу, нових платформ, які мають платити податки в Україні і мають так само регулюватися українськими законами. Це теж важлива новація, яку ми хочемо впровадити. Такий пакет буде запропонований, я сподіваюся, що там за місяць-півтора ми вийдемо на його ухвалення.